У Верховній Раді України відбулися громадські слухання щодо вирішення проблем подолання наслідків Чорнобильської катастрофи в Україні при урочні 25-й річниці з часу аварії на АЕС. Слухання відбулися за участю народних депутатів України, міністрів, керівників громадських чорнобильських організацій, голів облдержадміністрацій та обласних рад, міських голів, чорнобильців з різних регіонів. З Києва Надія Семенкович і Петро Солтес. Сумні наслідки сумного ювілею. Саме так можна назвати парламентські слухання у Верховній Раді, приурочені до 25-ї річниці аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Майже 3 мільйони потерпілих від техногенної катастрофи, 2 тисячі заражених населених пунктів – така ціна Чорнобиля. Якщо в 1991 році було 2 тисячі інвалідів, то зараз їх 112 тисяч. Тільки 3 тисячі дітей-інвалідів, народжених від хворих батьків. 2600 квадратних кілометрів – зона забруднення, де й досі небезпечний радіаційний фактор. За 25 років змінилося багато і у нас. Ми стали незалежними, 5 разів обирали президента, 6 парламент, змінили майже 20 прем'єрів. Незмінною залишається лише наша доморощена політика. Вона чомусь більше схожа не на сучасну європейську, у центрі якої безпека та добробут людини, а скоріше на типову радянську безвідповідальність, яка веде лише до нових Чорнобилів. На слуханнях особлива увага була приділена медичному забезпеченню, обслуговуванню, лікуванню та оздоровленню чорнобильців. При мільярдних статках окремих громадян України, наголошували у своїх виступах народні депутати, люди, які прийняли на себе удар Чорнобиля, приречені на страшні муки і повільну смерть. На лікування одного чорнобильця на рік спрямовується, мені соромно казати з цієї трибуни, менше 2,5 гривень. Це я, Сергій Николаївич, кажу. Чорнобильці, на жаль, не знаходяться на утриманні власної держави. Від парламенту, від депутатів нічого не добитися. Скільки я вже не писав, звертався до депутатів, ніякої допомоги від них немає. З болем і гнівом щодо чорнобильських проблем виступали представники регіонів, делегати громадських організацій, колишні ліквідатори аварії. Я би хотіла, щоб Івано-Франківська обласна рада також нас підтримувала у всіх цих починаннях, які ми робимо. Тому що ви сьогодні на слуханнях переконалися, всі питання, які ми піднімаємо у нас у себе в області, ці всі питання сьогодні піднімалися. Якщо ми їх будемо вирішувати, то, напевно, і чорнобильцям буде добре, і владі добре буде, і нам буде спільно всім добре працювати. Отож, сьогодні в парламенті України відбулося слухання чорнобильських питань. Тримільйонний загін чорнобильців України чекає від держави допомоги і вирішення своїх проблем. Надія Семенкович, Петро Солтес з Києва для телебачення Галичина.